Ассаляму алейкум, сайгылы телесердюлерimiz. Айрет программасы АТР телеканалының тақымымен бірлікте сізлерні әжайып санат дүниясына давет еті. Ал азырда біз Киев милли оперетасында болунамыз. Бүгін мұнда Роджерсның The Sound of Music музыканың сеслері адлы саналаштырмасы нумайыш етілежек. Әр вақыт кебе біз сізлерні айретте қалдырмаға тырышачақпыз. Оперета театр санатының ойзгун бір жанрдыр, оны музыкалы саналаштырма кеби адландырмақ мүмкін. Артистлерінің вокаль усталықлары, ойын ұнсырларыны айынклі шекілде бірлештіре. Өз маятында оперета чоқ тарафлама, академик жанр, шықалы месажыны ташы базы вақтлары терен ве атта драманы сақлай біле. Она несет радость, она несет хорошее настроение, она дает какую-то окраску жизни, радостную, светлую. Потому что я люблю оперету. Пение просто само по себе привлекает. Кто-то хочется для разнообразия. Хорошо провести время. Son keçanını eşitimiz, geliniz seyredeyik. Бүгінгі музыкалы сеслері оперетасы эменлік ве ғайелеріне вефалық ватан севгісі ақында бір икаедір. Бұл спектакль 1443 кере саналаштырылған еді. Вақиялар Зальцбургте екінші жан женкі арфесінде юз бере Гитлерлі Алмания Австрияны ишғал еті. Ватан первер Австриялы капитан фон Трамп için Букерчиктенде büyük bir sınavға çevrildi ve spektakl devamında onun esas şiarı böyle yanğıra, yani eğer biz özümüzü joysak demek biz teslim olduk. Bu şiar spektaklın esas mevzusu olarak geçiyor. Для мене патріотизм – це в першу чергу це знання своєї рідної мови. Тому що той, хто не знає мову, той не може знаходитись на цій землі. Це очевидно. Та людина, яка народилась на своїй землі, повинна знати мову. Звичайно, це твоя країна, це твоя держава. Потрібно знати,
що в будь-якому випадку, як би там не було, але твоя земля, яка корінно була твоєю територією, що нічого не може поганого статися. І стосовно Криму, Крим – це завжди був Україною, завжди були в нас дружні відносини. І я думаю, що в майбутньому все одно правда переможе. Правда буде, звичайно, на нашій стороні, тому що кримчани – це наші брати, це наші сестри. І у всіх нас є рідня там, і ми завжди спілкувалися прекрасно. Тому, звичайно, це територія, це наша держава, це наша єдність і наша спільність, і те, що ми завжди будемо дружити, і ми переможемо. Сюжет спектакля «Звуки музыки» очень актуальный. Идея поставить этот спектакль была ли связана с нынешней ситуацией, ситуацией с Крымом? Ну, десь так. Ця річ в нас визрівала дуже давно, і основний імпульс, коли сталося в 2013 році ці події, то ми тоді 100% сказали, що ми хочемо це поставити, оскільки дуже велика паралель, дуже чітка паралель, є стосунків там Аншлюз, Німеччина, ну, Австрія Німеччиною, так, в 38-му році, і ця вся історія паралельна, яку ми пережили вже в 2014 році, і зрозуміло, що ми, як люди мистецтва, люди-патріоти, ми хотіли це підкреслити. Дуже багато таких, знаєте, підтекстів через цілу виставу є про те, коли головний герой, людина, яка протестує проти цього режиму, людина, яка має дуже велику силу волі, яка долає страх, яка є людиною гідності і честі, протиставляє себе всій цій навалі і говорить про те, що він буде боротися до кінця. Я можу навчити вас співати дуже легко. Слухайте. До села стіпи гніздо, ре із яблука пюре. Ми граємо самі, а у книжки є графа. Скаль, принцеса і король, я заслуги короля. Всі співаємо усі, щоб знов початись дома. До села стіпи гніздо, ре із яблука пюре. Ми граємо самі, а у книжки є графа. Скаль, принцеса і король, я заслуги короля. Всі співаємо усі, щоб знов початись до села стіпи гніздо, ре із яблука пюре. Кредо вашего героя, капитана фон Трампа: «Если мы сдадимся, то значит потеряем себя». Как вы понимаете эти слова и как эта роль повлияла на вас? Ну, я думаю, что такое страна вообще? Страна – это, прежде всего, ее культура. Если мы потеряем свою культуру, мы потеряем страну. И капитан фон Трамп объясняет своим друзьям, что нельзя просто так взять и сдаться Германии, да, и мы не просто сдаемся, мы теряем свою культуру, мы теряем себя.
мы будем не собой, а мы будем Германией, будем другими людьми. Вот. И я считаю, что это очень достойные слова, и они актуальны сегодня в наши дни, в этой ситуации, которая у нас Украина, Россия, ситуация с Крымом, да. Голос його долітав повсюди, лей-оле-лей-оле-лей, пів-пу, і ці пісні, і люди, лей-оле-лей-оле-лю. О-лей-оле-лей, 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 о-лей-оле-лей. Цей співчий принц на мосту у замку, лей-оле-лей-оле-лей, пів-пу, і жебрак його на світанку, лей-оле-лей-оле-лю. Відвідно сиділи, лей-оле-лей-оле-лей, піп-пу, книгу пили, або просто їли, лей-оле-лей-оле-лю. О-лей-оле-лей, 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 лей-оле-лей-оле-лей. Раптом дівчат рожевий ранок, лей-оле-лей-оле-лей, піп-пу, відповідь. Актеры великолепно играют, музыка великолепная. Просто прекрасно. Артисты прекрасные, очень мне нравится. Я смотрела в детстве фильм, эта атмосфера это создана такая, как была в фильме. Мне очень понравилось. Прекрасное впечатление. Очень нравится. Детки, очень хорошая атмосфера. Очень понравилось нам. И декорации тоже. Мне понравилось, что они есть. Бүгінгі программамыз сонына келді беттікі. Yayınlarımızda bu sizlerni ajoyib sanat dünyasымен tanış etmege devam edecekmiz. Бүгін ise bu sizlerni sağlıklaşamız. Görüşmek üzere.